Григір тютюнник біла мара. Не було ще такого літнього ранку, хіба вже каміння з неба, щоб дід Арсен, прозваний бушлею, всидів вдома. Де там, як тільки над обрієм, зажевріє велика досвітня зоря вже Арсен на ногах, почепить через плече стару шкіряну торбу, з вареним зерном, що пахне котею, рибі на принаду. Обгає в кишеню круглу бляшану баночку з великими і малими рибальськими гачками, вудки в руки і гайда до річки. Йде помало, бо, як сам каже, ноги вже не козацькі, болять від старості. А на дворі світає і світає. На луках туманець при самітре вістелиться, лелеки вздовж болота походжають, як матроси у чорних штанях та білих прибілих сорочках. Походжають, походжають на своїх тонких та довгих ногах. Потім дивись і знявся, котрийсь полетів, а в червоному дзьобе жабеня. Дітям своїм лили, чиня, там сніданок поніс. Ба. скаже тоді Арсен, задерши голову до лелеки. Ухопив, кажеш. Ну, неси, неси, погодуй своїх голупуцьків. І чимчикує собі далі. а Вудки на плечі колих колих. А гачки в баночці брязь брязь, вже й до річки недалеко. Вологою з лісу потягло та мокрою глиною скруть. На річці теж туман, та такий густий, що й води крізь нього не видно, а тільки чути, як воно шепелявить у кущах верболозу, течія сильна. Кахи-кахи, закашляє Арсен, бо важко йому в тумані дихати. А з-під кручі котрись рання рибалка. Ану, діду, не кашляйте лишень, по всю рибу порозганяєте, жартує. Постоїть Арсен трохи підкручує, погомонить з рибалкою та й покашляє далі. Тільки но ну, вибухає Арсен своє кахи, так поперед нього або сонний заяць підскочить і дремене геть, або припутень з гнізда зірветься, або вепер злякано хрокне і затріщить сухим хмизом тікаючи. Бояться лісовики дідового кашлю. І Арсенові недалеко до того місця, де верба у воду впала, як він був ще молодий. Упала та й досі лежить, бо таки міцно вчепилася корінням закручу. Якої тільки риби не водиться біля тої верби дідової, вдень соми в усачі в курчакуватому гіллі сплять, уночі вайлуваті лящуйки та дужі, як воли, коропи поміж тим гіллям шпарять, смакуючи варене зерно, що його на дно сипле для принади. А вранці ще й прудкі, краснопері в'язі навідується, тож ловиться Арсенові рибка щоднини. Тільки одного разу не прийшов бушля до річки. Усі рибалки, що вудили в той ранок, страх як здивувалися. Міркували і сяк, і так, може, занедужав старий, може, заспав, бо в таких літах на зорі тільки і спиться, а вночі думки всякі в голову лізуть та привиди, старече безсоння. Аж воно не захворів Арсен і не заспав, а сталося от що. Вставши, як завжди, раненько, прихопив Арсен своє рибальське начиння та й пішов з двору. На небі поміж хмарами ще висів блідий ріжок місяця, а на сході вже біліла вузенька смужка світанку. Арсен пристояв біля повітки, обмірковуючи, що його робити. Прийти до річки рань, поплавків на воді ще не буде видно, до того ж попереду крута балка. Про цю балку він за все своє життя наслухався таких жахів, що і зараз на старості побоювався вночі тієї чорної прірви при самій стежці до річки. То бачили в ній вовка, що ніс на спині ягня. То чули, як там щоночі плакав або реготав пугач на самотньому всохлому кленові. Арсен знав, що все то могло б бути, знав і те, що справжній страх не такий уже і страшний, як вигаданий. Тож, зміркувавши, так вирішив іти, що буде, те й буде. Крута балка починалася одразу ж за селом. На підході до неї Арсен, обзиваючи себе буягузом та як малою дитиною, стишив ходу і ступав майже нечутно. Місяць стояв низько, вже не зазирав у балку, тому в ній панувала темрява і чаїлася якась недобра тиша. Аж раптом попереду, неподалік від Арсена, щось завовтузилося і зашелестіло. Старий зупинився і, затамувавши подих, уп'явся очима в те місце, звідки чулася вовтузня. Незабаром з балки виповзло на стежку щось біле, як шмат полотна. Замерло на хвилю, потім обернулося на місці і посунуло просто на Арсена. Відчуваючи, як по спині мурахами побіг морозець, Арсен хутко скинув з плеча вудки і наставив їх перед себе. Ну ну, сказав ледве чутно, бо губи йому звело від страху. Паняй своєю дорогою мара нещасна. Мара зупинилася, пристояла трохи і знову рушила на Арсена. Свят свят прошепотів старий за давньою звичкою і позадкував швидше і швидше і швидше. Тоді окрутнувся на одній нозі так, що ледве не впав, ноги ж таки не козацькі. І побіг до села, раз по раз озираючись на те біле чудовисько, доки його й зовсім не стало видно. Біля крайніх хат зупинився і довго отхекувався. тим часом на дворі майже геть розвиднілося з димарів поміж садами то там, то там піднімалися вгору червонуваті напроти сходу сонця, дими, затопили люди печі. Що ж то воно за мара була? сказав уголос Арсен і, повагавшись, рушив стежкою до річки. Може, приверзлася? Може, там нічого не було? Проте не зробив і десяти кроків, як знову зупинився. Мара поволеньки повзла йому назустріч. Ось вона все ближче і ближче. цоп стала, крохнула тихенько. Арсен підступив до неї кроків зо два три, маючи вудки на поготові. Придивився пильненько і раптом затіпався від хрипкого старечого реготу. То була газета, проткнута в кількох місцях сизими голками, а з під неї стримів гострий і жачий писок. То це ти, парубче, лякаєш діда, геш, похлинаючи з реготом, вимовив. Арсен. На гніздо собі тягнеш, чи що? Їжак сердито крохнув, обминув старого і повелік газету до села. Слідом за ним, поклавши вудочки на плече, потупцяв і Арсен, бо яка ж теперечки риболовля, як воно вже сонце, запруга вихопилося, а до річки ще йти та йти. Чого це ти сьогодні так рано вернувся? здивувалася, Арсенеха, коли Арсен, поклавши вудки на кілочки під стріхою, висипав курям варене зерно. Та сховав очі під кошлатими бровами Арсен, води прибуло багато, який же кльов, як вода прибуде, ніякого. І пішов у хлівець на сіно досипати недоспаної ночі.